Приветствуем Вас на канале Раиса Горяченко. Дача, Сад, Огород, Цветы, мира вам и добра! Сегодня продолжаем важную тему погодных условий в 2023 году и подготовки огородников, садоводов к трудам на Земле в сложных погодных условиях. О климатических о климатических тенденциях 2023 года мы уже рассказывали в трех видео, используя анализ расположения главных планет Солнечной системы в определенных знаках Зодиака. И народные приметы использовали. Благодаря народным приметам мы составили коллективный прогноз погоды на основании ваших наблюдений, которые с которыми вы поделились в сотни своих сообщениях. Все эти видео мы расположим внизу нашего сегодняшнего ролика. Посмотрите их, там очень много важной и интересной информации. Чтобы понять задачи земледельцев, в 2023 году очень кратко напомним самое главное. Земля – это единый целостный живой организм, который очень тесно взаимосвязан с силами, с энергией космоса. Различные страны, регионы нашей Матушки Земли выполняют особые свои функции для всего человечества, как и все жизненно важные органы человека. Каждый участок поверхности Земли связан космическим лучом с определенным созвездием Зодиака и с планетами Солнечной системы. Поэтому в каждой стране, в каждом регионе наблюдаются свои особые климатические особенности и свои погодные условия. Но общая тенденция влияния планет для всей Земли, она одинакова. Давайте вспомним общие тенденции погоды 2023 года. Больше всего влияют на погоду планеты Марс, Юпитер, Венера и Нептун. Медленные Сатурн и Плутон определяют климатические изменения на более длительное время. За время нашего исследования Связанного с нахождением планет в определенных знаках зодиака, это где-то около 10 лет мы наблюдаем, и мы уже имеем определенные результаты, и постоянно делимся этими результатами со всеми эти, этими знаниями с нашими зрителями и подписчиками. Еще один важный момент, на который мы в последние годы обращаем ваше внимание. И просим, ведите дневники с ежедневными записями температуры днем и ночью, со скоростью ветра, откуда ветер дует, записывайте атмосферную влажность, количество осадков и обязательно записывайте дату и время посевов, посадок. В каком знаке вы делаете, при какой луне. Ведите своеобразные дневники по каждому растению. Агрономы обычно составляют технологические карты по каждой культуре, так что каждый из нас становится агрономом своеобразным. Наша задача, если сказать кратко, то это вести свои записи, делать в конце сезона анализы и делиться этими знаниями с вами. Ну и через несколько лет, если вы будете это делать, у вас уже будет собственное видение погодных условий и особенностей выращивания культур. Не ленитесь! Это ценнее и важнее прослушивания и просмотра новостей СМИ. Информация из, из официальных источников не всегда несет правду, а чаще всего негативно воздействует на сознание человека придет время, когда человек поймет, что хорошая солнечная погода начинается внутри каждого из нас, в нашем сердце, и только потом влияет на наше окружение. Солнечное человечество будет жить в гармонии со Вселенной, с мирозданием и сможет использовать свои знания и опыт для творческого созидания райских садов, для мирного сосуществования и творить хорошую, благодатную, нужную погоду. А пока человек воюет сам собой и на земле, воюет также с другими человеками, и пока нет нужного количества светоносцев, нам, огородникам, садоводам, нужно трудиться творчески, изучая, наблюдая, анализируя важные события в нашей жизни. Для этого потребуется знание астрологии, физиологии растений, химии, физики, вот хотя бы химия физика со школьного курса, ну и другие науки, но вот это самое главное. Вот такое большое получилось вступление у нас перед началом серии видео об особенностях возделывания сельхозкультур в 2023 году. А теперь вернемся к карте погодных тенденций на весну и лето 2023 года. Даже вернее на зиму, весну и лето. Нептун весь год будет находиться в рыбах, но с 1 июля и до 6 декабря он будет ретроградным. В ретроградном состоянии Нептун мало воздействует на осадки. Мы уже это заметили. Плутон с начала года и до 23 марта будет находиться в холодном Козероге. С 24 марта по 11 июня в ветреном Водолее, а потом с 12 июня и до конца года вернется в Козерог. В период ретроградности Плутон с 1 мая по 11 октября особо на погоду не влияет. Еще одна медленная планета Сатурн. С 1 января и до 7 марта Сатурн в Водолее. Это холод. С 8 марта и до конца 23 года Сатурн в Рыбах. Он будет содействовать осадкам. Только ретроградность 17 июня по 4 ноября будет немного сдерживать влагозарядку Земли. Уран весь год в Тельце. С 29 августа и до конца года он ретроградный эта революционная планета будет помогать другим планетам учить человечество бережно относиться к своему дому, к земле, к природе. Еще одна важная планета – это Венера. Венера в сочетании с Марсом создает интересные климатические энергии и природные явления. В 2023 году зимой она будет находиться в знаках водолей и рыбы, и это будет в январе и феврале. Только с конца февраля и до середины марта, середины марта она войдет в знак Овен, что подарит нам период оттепелей. Ну а снова с 17 марта и до 5 июня будут в знаках сначала Телец, Близнецы и потом Рак. 6 июня и до 9 сентября Венера поселится в знаке Лев. Вот этот период 6 июня до 9 сентября, будьте добры, запишите или запомните эти даты, это важно. И через пару минут мы вернемся к этому периоду. А теперь рассмотрим задачи Марса на 2023 год зиму и почти весь первый месяц весны. Огненная планета будет находиться в знаке близнецы. Ветер нам обеспечен, особенно после 12 января, когда уже завершится ретроградность Марса. С 25 марта и до 20 мая Марс в знаке рак будет находиться. Это снова прохлада и вода. Только с 21 мая и по 10 июля Марс будет находиться в огненной стихии Льва, а потом в знаке Дева, затем перейдет Весы и Скорпион. Тепла уже здесь не жди. Юпитер с 1 января и до 16 мая будет находиться в знаке Овен. Он будет активно помогать другим планетам, чтобы зиму сделать настоящей. Ну и весна будет прохладной, а вот после 16 мая и до конца 2023 года Юпитер будет находиться в знаке телец, знаке земли и прохлады. Таким образом, единственно теплым обещают нам период с 24 июля по 23 августа и обещает нам этот период Солнце и Венера. Помните, мы говорили, что нужно запомнить этот период, когда Венера будет в огненном знаке. Ну вот, все остальные планеты в этот период, в летний период, будут содействовать прохладе и влаге почвы. А чем чреваты холодная и влажная почва? Во-первых, интенсивному развитию корневых гнилей. И второе, которое вытекает с первого, значит, будет содействовать болезням и гибели рассадных овощных растений, а также к заболеваниям корнеплодных овощей. Холодная почва, прохладный воздух с высокой влажностью будут замедлять вегетацию, а также развитие корневой системы. Что же делать в таком случае? Как выйти из этого сложного положения? Многие опытные огородники, как и мы, впрочем, уже частично подготовились к следующему сезону, используя насыпные грядки. Северяне уже давно используют короба, высокие грядки для выращивания теплолюбивых растений. Теперь и многим другим огородникам разных регионов придется использовать опыт северян. Но и их способ дорогостоящий. В это время сложного экономического и финансового состояния можно использовать более простой и финансово незатратный способ. Его называют по-разному. Мы слышали такие названия ⁇ высокий огород, приподнятые гряды, насыпные грядки ⁇ для начинающих огородников, а их будет очень много весной и в течение всего 2023 года, объясним особенность таких грядок. Обычно посадку посевы проводим на грядках, которые находятся на уровне с огородом. А вот насыпные грядки возвышаются относительно уровня почвы. Мы строим свои насыпные грядки, грядки холмы по особенной схеме. Об этом мы будем детально рассказывать в последующих видео. Эти грядки холмы используем для выращивания, например, озимых лука и чеснока. Это вот у нас первая культура, которую мы высаживаем в предыдущий год осенью. А второй в сезоне будут, будут вторыми культуры бахчевые. Это и арбузы, и дыни. И их выращиваем уже с помощью рассады. Снова же более подробно об этом способе на разных культурах расскажем в следующих выпусках. А сегодня отметим преимущество насыпных грядок холмов без бортиков, которые нам, жителям юга Украины, очень нравятся. Грядка холм – это Вариант приподнятой грядки без бортиков быстро и легко устраивается с помощью лопаты и строительного мастерка. Имея анализ погоды на 2023 год, мы теперь знаем, что будет влажная и прохладная почва. Для того чтобы она прогревалась быстрее, с первыми, первыми весенними лучиками солнышка нам нужны насыпные грядки-холмики. И что самое интересное, в каком направлении не насыпай такие грядки. В любом случае, Солнце с любой стороны быстро прогревает темную сторону и всю землю насыпной грядки холма. Вот это было у нас первое преимущество для поднятия температуры почвы и согревания самой почвы. А теперь второе преимущество, оно очень важное. При большом количестве осадков на низинных и склонных к подтоплению участках будет очень много воды. То ли это снег, то ли дождь, ливень. На затопленных грядках корни растений задыхаются и погибают. А посаженные семенные картофель, лук, чеснок, посеянные семена просто сгнивают. С помощью насыпных грядок, холмиков, вода отводится в низинные места. У нас эти места – это место дорожек. В эти же дорожки в сухое жаркое время Именно летом, когда будет месяц такой теплый, можно проводить и полив. Влага будет поступать непосредственно к корням, а почва будет оставаться рыхлой и пористой. А это идеальные условия для развития корневой системы растений. Теперь поговорим о третьем преимуществе наших грядок холмов. Очень удобно потом весь сезон обрабатывать полоть, проводить любые агроприемы. Ну и оно связано еще одно преимущество с третьим. Четвертое преимущество – очень удобно ходить по дорожке, проводить любые технологические операции. Если же будут знойные жаркие периоды с солнечной стороны, можно замульчировать грядку. К тому времени можно подсушить свежескошенные майские или июньские травы. А теперь подведем итог нашей очень важной сегодняшней темы. Для того, чтобы получить урожай в сложные погодные условия 2023 года, года большого увлажнения почвы и холодной почвы, нужно изменить подход к выращиванию овощей и других сельскохозяйственных культур. Один из самых простых и безотратных в финансовом плане способов это насыпные грядки, холмы, высокий огород, приподнятые гряды. Вот так называется наш способ. А какими они могут быть для разных культур? Об этом мы расскажем в последующих выпусках на нашем канале. Витаем вас на канале Раиса хариченко дача, сад, город, квиты. Миру та добра вам, шановні підписники, глядачі нашого каналу. Сьогодні ми продовжуємо дуже важливу тему: тему погоди в 2023 році та підготовці городників, садівників для роботи в складних погодних умовах. Про кліматичні тенденції 2023 року ми вже розповідали у трьох відео, використовуючи аналіз. Знаходження головних планет сонячної системи в певних знаках Зодіаку та народні прикмети. Ми навіть склали разом з підписниками колективний прогноз погоди на зиму весну та літо 2023 року згідно різних спостережень, якими ви щедро поділилися з нами у своїх повідомленнях-коментарях. Інформацію про ці відео ми розмістимо під відео, та у першому коментарі. Так можна буде швидше знайти потрібні для вас відео. Для того, щоб зрозуміти задачі землеробів, у 2023 році коротко нагадаємо самі головні тенденції року. Земля це єдиний цілий живий організм, який тісно пов'язаний з силами, з енергіями космосу. Різні країни, різні регіони нашої матінки Землі виконують особливі функції для всього людства, як і всі життєво важливі органи людини. Кожна частина планети пов'язана окремим космічним промінням з певним знаком зодіаку і планетами Сонячної системи. Тому в кожній країні, в кожному регіоні. Спостерігаються свої особливі погодні умови, свої кліматичні особливості. Але загальна тенденція впливу планет на всю нашу планету однакова. Давайте згадаємо головні тенденції погоди 2023 року. Більш всього на погоду впливають Марс, Венера, Юпітер, Нептун. Свій внесок в, клі... в клімат роблять Сатурн та Плутон. За час наших досліджень, пов'язаних зі знаходженням планет у певних знаках зодіаку, це біля 10 років, ми маємо вже перші результати. Своїми знаннями ми постійно ділимося з нашими глядачами та читачами. В останні три роки ми пр... приосимо вас. Також вести щоденники, в яких необхідно записувати кожного дня температуру вночі та в день, швидкість вітру та звідки він дує, дані атмосферної вологості та кількості опадів. В цей щоденник обов'язково записуйте дату, час посіву, посіву насіння, посадки розсади та рослин. І у вас через декілька років. Буде своя погодна картина з результатами розвитку рослин. І у вас буде своєрідна технологічна карта по кожній культурі. І ви будете знати все про погоду в своєму районі, області, регіоні. Ми ж обачаємо свою задачу в тому, щоб вести свої записи і робити аналіз в кінці року. І так з року в рік. Якщо ви також будете робити таку ж важливу роботу, то зможете згідно загальних тенденцій складати для себе карту погодних умов та планувати, змінювати технології вирощування рослин. Будь ласка, не лінуйтеся, ці знання та досвід будуть важливими і цінними для організації вашого життя. І Вони будуть ціннішими, ніж новини з різних джерел інформації. Бо інформація дуже часто не Ну, не зовсім правду, так м'яко говорячи, та негативно впливає на свідомість людини. Прийде той час, коли кожна людина зрозуміє, що гарна сонячна погода починається з середини кожного з нас, самого серця. І тільки потім. Пливає на погоду в нашому селі, селищі, районі області, сонячне людство буде жити в гармонії з усім Всесвітом і зможе використовувати свої знання та досвід для творення справжніх райських садів для життя в мирі, в ладу і творити потрібну погоду для свого селища, району. Поки люди воюють самі з собою і на землі один з одним. Ще немає необхідної кількості людей світла, нам городникам, городникам, садівникам треба працювати творче, вивчаючи навколишні події, аналізуючи різні події в нашому житті. Для цього потрібно вивчати астрологію, фізіологію рослин, хімію та фізику хоча б шкільної програми та інші науки. Ось такий досить великий вступ у нас вийшов перед початком нової серії відео, присвячених вирощуванню сільськогосподарських культур в 2023 році. Але давайте повернемося до погодних тенденцій наступаючого року. Нептун, який відповідає за всі води Землі, буде весь 2023 рік у водному знаці в рибах і буде давати багато води. Але з 1 липня та до 6 грудня він буде ретроградним. І ми вже помітили, в період ретроградності Нептун мало впливає на погоду в плані опадів. Плутон з початку року та, 23, та до, до, до 23 березня буде знаходитися в холодному козерозі, а з 24 березня та до 11 червня в повітряному водолії, а потім. З 12 червня повернеться в Холодний Козиріг та буде там знаходитися до кінця року. В період ретроградності з 1 травня та до 11 жовтня Плутон особливо на погоду не буде впливати. Далі подивимося, що з Сатурном буде. З 1 січня та до 7 березня ця планета буде знаходитися в Знаці водолій. А це холод. А вже з 8 березня та до кінця 23-го року Сатурн буде в рибах. Отож він буде організовувати для Землі рясні опади. Влітку це можуть бути опади, в вигляді граду, дрібного та іншої форми льоду. Тільки в період ретроградності, 17 червня та по 4 листопада Сатурн трошечки менше буде. Проводити вологозарядку зарядку ґрунту. Уран увесь рік в тільці з 29 серпня та до кінця року він ретроградний. Ця революційна планета буде допомагати всім іншим планетам вчити людство дбайливо ставитися до свого будинку, тобто до нашої планети Земля та до природи до навколишнього середовища. Венера. Венера, в поєднанні з Марсом, буде створювати цікаві кліват... кліматичні енергії та природні явища. Взимку, в січні та лютому, Венера буде знаходитися в знаках водолій та риби. Це значить вітер, холод та вода. Тільки з кінця лютого та до середини березня вона буде знаходитися у вогняному знаці Овен. Це значить. Після добре зимного часу наступить невеликий період відлиги. А вже з 17 березня та до 5 червня Венера буде знаходитися в знаках землі та повітря і води. Це, буде, це будуть такі знаки Телець, Близнюки та рак. З 6 червня та по 9 вересня Венера. Поселиться в знаці Лев. Ось ці дати запішіть чи запам'ятайте, ми якраз до них повернемося ще раз. А тепер розглянемо задачі, які буде ставити на Марс в 2023 році. Всю зиму та весь перший місяць весни ця вогнена планета буде знаходитися в знаці Близнюки. Морозний вітер і дуже Сильний вітер можна буде помічати після 12 січня, коли Марс вже вийде з ретроградності. З 25 березня та до 20 травня Марс буде в знаці Рак. Це знову прохолода та вода. Тільки з 21 травня та до 10 липня Марс буде знаходитися в стихії вогонь в знаці Лев. Після 11 липня зайде в Діву, потім в Терези і Скорпіон. Тепла в цей час вже не буде. Юпітер з 1 січня та до 16 травня буде знаходитися в знаці Овен. Він буде активно допомагати взимку всім іншим планетам сонячної системи, щоб зима була по-справжньому зимною. А після 16 травня і до кінця року Юпітер буде знаходитися в знаці Телець, знаці Землі та Прохолоди. Отже, єдиним літнім теплим місяцем буде період з 24 липня та до 23 серпня. Ось тоді Венера та Сонце разом зможуть забезпечити тепло влітку. Пам'ятаєте, ми просили запам'ятати про теплий період Венери влітку? Ось саме ця планета разом з сонечком в знаці Лев подарять теплий місяць влітку 2023 року. Всі інші планети протягом наступного року будуть охолоджувати, а також заливати водою та повітряними знаками зодіаку. Створювати вітри, до чого можуть привести холод та багато вологи в ґрунті. Перше, інтенсивно будуть розвиватися кореневі гнилі та різні захворювання рослин. По-друге, яке є результатом першого хвороби будуть косити розсаду. Насіння буде загнивати. І не тільки насіння, але і той, хто посадить картоплю, часник, цибулю і всі інші культури просто будуть загнивати в землі. Холодний ґрунт та висока вологість повітря та ґрунту будуть уповільнювати вегетацію та нищити кореневу систему рослин. Що ж робити в такому випадку? Чи є способи в землеробстві, щоб вирощувати сільськогосподарські рослини в таких складних умовах? Досвідчені городники та й ми вже частково підготувалися до 2023 року, використовуючи насипні грядки пагорби без бортиків. Городники північних областей, північних регіонів вже давно активно використовують високі грядки, караба для вирощування теплолюбивих рослин. Тепер багатьом городникам та садівникам досвід наших колег з північних регіонів прийдеться використовувати, щоб виростити хороший врожай овочів. Але цей спосіб дорогий. В цей важкий час можна використовувати більш простий та фінансово безвитратний спосіб. Його називають по-різному. Одні називають високий город, другі підняті грядки, насипні грядки. Для початківців городників, а таких буде дуже багато вже весною і влітку 2023 року, зараз поясню, що це за такий спосіб вирощування рослин. Звичайно, посіви та посадку рослин ми проводимо на грядках, які знаходяться на одному рівні з городом. А насипні грядки піднімають відносно рівня ґрунту на 20-30 см. До речі, ми вже декілька років створюємо на своєму городі насипні грядки пагриби без бортиків. По особливій схемі. Про це ми детально розкажемо в наступних відео. Ми використовуємо їх для вирощування двох культур в сезоні, або ж одної і обов'язково ще й сидиратну сидіра, сидірат, культуру вирощуємо. Наприклад, озимий часник та цибулю та кавуни і дені, розсаду яких висаджуємо влітку. Але про це буде окремі відео згодом. А сьогодні ми відзначимо переваги такого способу. Нам ці насипні грядки пагороби без бортиків дуже подобаються. Вони швидко та легко будуються з допомогою лопати та будівельного, будівельної кельні. Зробивши аналіз погоди на 23 рік, ми вже знаємо, що буде вологий та холодний ґрунт. Для того, щоб земля швидко прогрівалася, нам потрібні. Саме такі насипні грядки-пагорби. І що цікаво, як не насипай грядку, чи на півдні, чи на схід, чи на захід, або на південь грядка обов'язково швидко прогрівається з однієї сторони. Це сама головна перевага для зігрівання та підняття температури ґрунту. Друга перевага нашого способу це така. При великій кількості опадів на низиних та схильних до підтоплення ділянках городу буде збиратися багато води. На таких ділянках коріння рослин без повітря задихаються та гинуть. А з допомогою грядок пагорбів вода відводиться в низині місця. У нас ці місця це доріжки. В ці доріжки. В суху та жарку погоду літа можна проводити поливи, і волога буде поступати безпосередньо до коріння, а ґрунт в цих насипних грядках буде залишатися пухким та пористим. Ці добрі умови для розвитку також кореневої системи створюються завдяки пагорбів грядок. Третя перевага насипних грядок. Дуже зручно обробляти ґрунт, полоти бур'яни, проводити будь-які агроприйоми. Ну, і четверта перевага дуже зручно ходити доріжками, проводити різні технологічні операції та збирати врожай. Якщо ж будуть все-таки жаркі періоди, то з південної або східної сторони грядки можна замульчувати. В той час вже можна буде підсушити свіжо скошену траву, що наросте в травні та червні, і використати як мульчу. Ну а тепер підведемо підсумок сьогоднішнього відео. Для того, щоб виростити добрий врожай в складних кліматичних умовах 2023 року, року з великою кількістю опадів та року холодного ґрунту. Треба змінити підхід до вирощування овочевих культур і не тільки овочевих. Один із самих простих та фінансово безвитратних способів це насипні грядки, пагорби без бортиків. Ці грядки для різних культур будуть мати різні схеми. Про це ми розкажемо в наступних відео. Наше відео добігає кінця. Його підготували Раїса Горяченко. Та, Олександр Волік. Маємо надію, що наш досвід та інформація будуть для вас корисними. А тепер прощаємося з вами. Бажаємо здоров'я, творчого підходу, до вирощування грудніх та садових культур, гарного врожаю, овочів, плодів, ягід, миру та злагоди! Почуємося, побачимося в наступних відео. На все добре!